куди мені діти ту дитину інваліда, коли немає жодного такого садика приспособленого для тих дітей. Якого сліва проживання? Павшині. 3 кілометри від центру міста. Прийнято рішення про те, що діти, які не мають реєстрації у Кращі, і навчаються виключити з позашкільних закладів міста. Рішення якби зрозуміло, тому що є бюджет, він не є розтягнутим, але треба його узгоджувати з громадою. Вони перед тим, як прийняти таке рішення виконкому, вони зробили хоча б щось, здали б комісію з районним відділом освіти. Рішення прийнято у зв'язку з тим, що закон України про дошкільну освіту, саме стаття 11, передбачає, що дошкільні заклади надають дошкільну освіту по певній відповідній території. От і в зв'язку з тим, що значно менше фінансування на даний час виділено на отримання дошкільних закладів і прийнято таке рішення. Це питання, чому так оперативно вирішують керівники дошкільних навчальних закладів, пов'язано із, може, і кримінальною відповідальністю. Дві статті, можливо, вони нарушили, ми вивчаємо. Перша стаття – перевищення повноважень. Взяли дітей, а мали з міста брати, взяли з району. Друге – нецільове використання коштів. І тому вони стараються скоріше від вас збавитися. Mm-hmm. Тепер, наголошую ще раз, по фактичному місцю проживання не прописки. Йдете вже, берете довідку, що вони там проживають і питання знято. Вказівка одна від вас, а на місці інша. У школах та сама, з вересня місяця моїх дітей не можна повезти у школу. Чому? Коли я тут проживаю, я все тут плачу. Так якщо ви проживаєте, то проблем немає. Що ви та не проживаю, але я не проживаю в селі. Ні, я проживаю в селі. Мене обрали і представницьку владу для того, щоб я турбувався, в тому числі у наданні послуг освіті для жителів міста Мукачева, цієї території.